Сніг, мороз та крига. В Дніпро прийшла зима. Аби запобігти аваріям, автомобілісти знижували швидкість. Утім, уникнути ДТП вдалося не всім. Як Дніпропетровщина прийшла випробування снігом та чи готові були комунальні служби до ожеледиці на дорогах? Містом проїхалась Анастасія Клімович. Вулиця Набережна Заводська. 9 година вечора. У ДТП потрапили позашляховик і ВАЗ. Запчастини від останнього розкидані по всій дорозі. Водії розповідають, Тойота їхала від житлового масиву Парус. По зустрічній смузі рухався Жигуль. Його закрутило, викинуло на встречку, в'їхав. Передок. Мене почало чуть вести, і я уходив від... выравнивал машину, чтобы не повредить впереди едущую. И потом поймал стекло, и меня развернуло. Я выровнял, но выровнял уже машину задней частью, ехала уже по встречной в сторону этой Тойоты. Просто это то, что не посыпали. А через 15 минут после того, как это все произошло, или через 20 минут после этого, проехало две машины, посыпали дорогу. Сначала в ту сторону проехали обратно, потом еще раз ту и обратно. О 9-й годині техніка на дорогах і справді є. Це авто працює у центральному районі. Набережна космічна, центр Яворницького. Основні такі, де спуск-підйом. Техніка на лінії вийшла в 18.00. В настоящий момент працює 87 єдиниць техніки. Ми розбрасуємо піщано-соляну смесь. У нас прямая связь с сотрудниками полиции. В случае ухудшения погодных условий движение крупногабаритного транспорта в город будет остановлено. Про готовність до зимових випробовувань заявив на своїй сторінці у Фейсбук і радник губернатора Юрій Голік. Все райавтодоры приведены в полную готовность. МЧС готова. Песка, посыпочного материала и солярки с запасом. 44 дорожные машины в работе по всей области. Втім, без постраждалих в області також не обійшлося. На Криворізькому шосе фура заїжджала на заправку, коли її понесло на ожеледі. Автомобіль збив стовп, той при падінні зачепив людину. На місці працювали патрульні і швидка. Правоохоронці попереджають водіїв під час погіршення погодних умов за можливості не садитися за кермо. Анастасія Клімович, Віталій Правдюк. Деталі.